потрібно тільки у примиренні, взаєморозумінні і злагоді долати усі труднощі. Труднощі, незалежно від того, якого вони масштабу, чи це наші національні труднощі, чи це міжнародного характеру, як тоді сталося під час Другої світової війни. Тобто тільки в єдності і в такому розумінні, що від взаємоповаги, розуміння і злагоджених дій можна досягти тільки перемогу. І їхні жертви мають нам дати сигнал, що ми маємо жити в мирі, взаєморозумінні і взаємоповазі.